Петро Порошенко готує підґрунтя для виборів у 2019 році. З рейтингом 9%, ненадійним союзником в обличчі Народного фронту та без колишнього потужного адмінресурсу – єдиний спосіб втримати владу для президентської сили мажоритарка. Законопроект, який має повернути її, щойно зареєстрували під куполом. Його автори – одіозні представники фракції «Блок Петра Порошенка». Олег Барна, Борислав Розенблат. До речі, НАБУ його підозрює у корупційних схемах з видобування бурштину та ще кілька десятків нардепів-мажоритарників. Попри коаліційні обіцянки зробити вибори прозорими, нардепи пропонують навпаки повністю перейти на систему обрання нардепів за мажоритарними округами. Це єдиний законопроект, який дасть можливість принаймні краще очистити склад Верховної Ради, тому що депутати будуть обиратися від народу, а не від партійних клерків некасовими мішками, і депутати мають звітні бути перед своїми виборцями, а не перед партійними клоунами. Законопроект зареєстрували в порушення регламенту, бо цієї сесії народні обранці вже розглядали схожий проект закону. Немає права реєструвати жодних законопроектів, які розглядалися на цій сесії і не пройшли. За цією ж самою правовим регулюванням на цій сесії не можна вже більше нічого реєструвати. Хто в нас дивиться вже на той регламент? Запропонована Барною схема повністю суперечить законопроекту про зміну виборчої системи, який нардепи підтримали восени. У жовтні, після мітингів за велику політичну реформу, під тиском вулиці, активістів і заходу народні обранці проголосували у першому читанні за відкриті партійні списки. Змінитися система мала б якраз до парламентських виборів восени 2019-го. Втім, реєстрації додаткових законів, які відбуваються в порушенні регламенту, мають на меті зберегти статус-кво. Тобто вийти в кінцевому варіанті на формат ні нашим, ні вашим. Не проголосували ні закриту повністю мажоритарну систему, не проголосували ні ваш виборчий кодекс, тому залишаємо все, як було. Навіть у цьому першому після Майдану скликані більше половини членів фракції БПП складають мажоритарники. А отримати впливову фракцію у Раді на майбутніх виборах в умовах, коли рейтинги президентської політсили падають, буде ще складніше. Децентралізація майже позбавила владу такого потужного важеля впливу на результати виборів як адміністративний ресурс. Домовитися зі своїм спільником по коаліції Народним фронтом у президентської сили теж поки не виходить. Це велика політична гра, і він не просто так з'явився, тобто це точно не ідея одного Барни чи Розенблата, а це великі групи намагаються принаймні чи відволікти увагу від кодексу виборчого, який має бути прийнятий, чи дійсно намагатися протягнути чисту мажоритарку, яка дозволить їм завдяки їх ресурсам купити вибори. Виборчу схему з мажоритаркою, яка діє зараз ще у 2011-му, придумали колишні регіонали, аби отримати більшість у парламенті. А у 2012-му партія регіонів провела в Раду 140 мажоритарників. За списками лише 82. Саме мажоритарники дозволили регіоналам отримати безапеляційну більшість у Раді. Перемагають на одномандатних округах, як правило, регіональні барони, які роками підгодовують своїх виборців. Експерти прогнозують, народні депутати можуть підтримати пропозицію Барни. Це означає, що в Україні знову може розквітнути підкуп виборців. Гречка, 100 гривень за голос та фотографування бюлетенів.